Та що ж ви військового б'єте, боже? Поліцію викликати. Боже, щось робиться. Господи Боже. Тримайте, у міліції якраз їде. Зараз його там прямо тримають. Я? Приказали вас вам. Сидіть собі спокійно. Зараз поліція приїде. Та ви люди сидіть, тримайте його. Тримайте. Боже, Господи, що ж ви робите? Тримайте, що не буде. Нікого не треба виводити. Я не маю чим дихати. Та мені насрать, що ти там маєш чи не маєш. Чого? Оце один. Це друг, наверное. Закривайте цей. Боже, що ж робиться? Майте там. Бога побойся. Довго що там? Виходи. Та Бога побойся. Такого істинного і живого. Іди, виходи. Нету розділення українське, русське.